Вас, дякую, що ви під'єдналися. Ми не ризикнули. Дякую. Ми не ризикнули вас тягнути з такої великої величини на комісію, бо розуміємо, яка складність погоди, яка складність на дорогах. Тому дякуємо за те, що ви підключилися онлайн. Маємо кворум, шановний колего. Да, і ми переходимо до розгляду і роботи нашої комісії. На порядку денному нашої комісії виносимо два питання. Перше питання про про розгляд клопотання комунального підприємства дирекції з обслуговування майна щодо встановлення тарифу на теплову енергію, яка виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії у січні-квітні 2006 року, тобто на цю частину опалювального сезону. І друге питання про подання Державного агентства лісових ресурсів України щодо припинення права користування частинами мисливських угідь філії Подільський лісовий офіс Державного спеціалізованого господарства підприємства Ліси України. Запрошені директор нашого дирекції Федорук і Пилипюк Володимир, заступник начальника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Зміни, доповнення до порядку денного є? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Микола Васильович, ваш голос. Дуже вам дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про розгляд комунального підприємства дирекції з обслуговування майна спільної власності територіальних громад щодо встановлення тарифу на теплову енергію, яка виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії у січні-квітні 2006 року. Доповідає Федорук Анатолій Іванович. Прошу. Шановний голово, шановні члени комісії, згідно чинного законодавства, кожен квартал встановлюється тариф на теплову енергію. Так як в нас альтернативна установка, тобто на котел на твердому паливі, то питання стоїть, що згідно розрахунку НКРЄ ми повинні зайти в такий потолок, як би сказати, 90% від загальної вартості, якщо б це був розрахунок на газу. Це все провірено департаментом ЖКХ. Значить, в поданих документах там є розрахунок і на даний момент НКРЄ пропонує 3762 гривень. Прошу винести на розгляд комісії і також рекомендувати на розгляд сесії. Довідку обґрунтування є, що відповідно до статті 20 Закону України про теплопостачання, пунктом 37 частини 1 статті 43 про місцеве самоврядування передбачено такі питання ми виносимо на сесію обласної ради. Відповідно до інформації, яка є на сайті Держенергоефективності від 24 грудня 2025 року, середньозважений тариф на теплову енергію, вироблену з використанням газу для установ організації, фінансується з державного бюджету, складає 3483 гривні гігакалорій без ПДВ. Відповідно, ви подали нам розрахунки від цього показника. Так. І ми так розуміємо, що вже на 26 рік 1 гігакалорій по комунальному підприємству буде становити 3762 гривні. Це з ПДВ? В тому числі? З ПДВ. З ПДВ. Так. Зрозуміло, так? 383 без, а це... Так. З ПДВ буде 3762 гривні. Зрозуміло. Є питання. Розрахунок додається, розрахунок вартості таблички додається. І відповідно проєкт рішення на сесію подається. Є якісь уточнення, питання? Микола Васильович. Дуже вам дякую. Висновок нашої комісії такий. Ми заслухали і обговорили інформацію директора комунального підприємства, інформацію про встановлення тарифу на теплову енергію, що виробляється на установках з використанням
альтернативних джерел у січні-квітні 26 року взяти до відома, внести зміни до проекту рішення в зв'язку з тим, що сесія не відбулась, крайня сесія не відбулась, у нас був проект рішення, який вносив за останню декаду 25-го року. Тому ми вносимо зміни до проекту рішення про встановлення тарифу на теплову енергію, яка виробляється на альтернативних джерелах, у жовтні-грудні 25 року, а саме у назві проекту рішення вилучити слова у жовтні-грудні 25-го, преамбулу проекту рішення викласти в новій редакції. Керуючись пунктом 37 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 20 Закону України про теплопостачання та беручи до уваги лист Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 11.12.17 року номер 7/10-13-596 щодо формування встановлених тарифів та враховуючи висновок постійної комісії обласної ради з питань охорони навколишнього природного середовища, природокористування паливно-енергетичного комплексу та надзвичайних ситуацій від 24.11.25 року та від 26.06.26 року обласна 26.06. Обласна рада виправила. У пункті 1 проекту рішення після слів джерел енергії доповнити текст словами у жовтні-грудні 25 року і пункт 2.4 доповнити проект рішення пункт 2 такого змісту. Затвердити з 1 січня 26 року на комунальному підприємстві дирекції обслуговування майна спільної власності територіальних громад тариф на теплову енергію, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії у січні-квітні 26 року на рівні 3762 гривні за 1 гігакалорію з урахуванням ПДВ. У зв'язку з цим пункт 2 вважати відповідно пункту 3 погодити проект рішення запропоновані зміни для розгляду на сесії обласної ради. Приймається такий висновок нашої комісії? Є доповнення? Приймається? Попрошу проголосувати за. Одноголосно рішення прийнято, висновок підписую. Антон Іванович, дякую. Ви можете бути вільні. Переходимо до другого питання порядку денного. Питання складне. Про подання Державного агентства лісових ресурсів України щодо припинення права користування частинами мисливських угідь філії Подільський лісовий офіс Державного спеціалізованого підприємства «Ліси України». До нас надійшов лист від Державного агентства лісових ресурсів, Держлісагентства, про припинення права користування мисливськими угіддями відповідно до листів Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від 21.10.25 року номер 07-01-1038 Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» від 16.10.25 року номер 6806 3.4-2025 та керуючись статтею 23 Закону України про мисливське господарство та полювання, положення про Державне агентство лісових ресурсів, Держлісагентство направляє на розгляд Чернівецької обласної ради матеріали щодо припинення права користування частинами мисливських угідь Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», а конкретно це філія Берегометське лісомисливське господарство, на площі 18 053,9 гектара у зв'язку з добровільною відмовою від користування. Є у нас на комісії запрошений заступник начальника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Пилипюк Володимир Миколайович. Я думаю, що ви нам, напевно, більш широко зараз
розтлумачити про всі ці листи, щоб ми розуміли, від чого відмовляється ліс України і що, яка подальша доля цих мисливських угідь. Слухаю. Дякую. Ми вже зазначили, дійсно, філія лісової області та лісової України підготувала таке звернення, оскільки у цьому Берегомецькому надлісництві у них знаходиться в користуванні повністю 35 тисяч. Це територія Берегомецького сільськогосподарського господарства. І вони на території кількох лісництв відмовляються від користування мисливськими угіднями. Що це означає? Це означає, що це територія державного лісового фонду, тут абсолютно ніякі території більше не входять. Ці території залишаються під охороною державної лісової охорони у цьому надлісництві, але рахуються в межах як мисливський резерв. Тобто там користувача, мисливського користувача немає, і все буде заходи, відповідно, охорона їх здійснюється на тих же підставах, як охороняється державний лісовий фонд, проводяться всі біотехніки, там абсолютно відсутні водоподівання. До того часу. Тобто, скажімо так, полювання на даних мисливських угіддях проводити взагалі не буде ліцензій, тому Ні, що, в ні. принципі, ви на сьогодні якби припиняєте його, резервуєте взагалі Воно буде в резерві, буде проводитись біотехніка, буде проводитися охорона, огляд, крім полювання все. Питання маю. Скажіть, як і хто буде вести, скажімо так, давайте відверто боротьбу з браконьєрами, які точно будуть відстрілювати? Державний лісовий фонд у вас знаходиться під охороною працівників державної лісової охорони. На рівних умовах це ж територія лісу. Просто там не буде єгерів, так? Єгерська служба є в цілому по Так. підприємству, і єгерська служба зобов'язана ці угіддя охороняти як угіддя резерву, бо це є землі підприємства, закріплені за постійним лісокористувачем. Вони не можуть інакше бути, не охоронятися чи якось змінитися. Єдине, що А чому оцей Подільський лісовий офіс відмовляється від частини користування? Яка причина? Чи це є вертикальна увазі? правило ДП «Ліси України» це спеціалізоване підприємство, яке займається веденням лісового господарства. І, в принципі, у нас більше рівнинних, вони передані або примари, або мисливськими клубами. І я так зрозумів, що це політика ДП «Ліси України» все-таки, щоб мисливством займалися відповідні дійсно суто напрямку мисливського. А скажіть, по Україні, по іншим лісгоспам, так ми говоримо лісгоспам, по іншим територіям, де є лісомисливські угіддя, так само є відмова? Це поширена практика, оскільки ведення мисливського господарства, скажімо так, це не є дешеве задоволення. Є мисливські клуби, які дійсно люблять цю справу і мають відповідне фінансове забезпечення, які можуть не тільки, якщо землі мисливські угіддя є в користуванні якогось мисливського клубу, це не значить, що вони у їх інтересах проводити біотехнію, вирощувати, розмножувати тварин, і, звичайно, полювання на всіх загальних підставах, так як здійснюється всі полювання. І практика показує по державі, що вони ці мисливські клуби є досить ефективними такими засобами. Володимир Миколаївич, у мене ще до вас є питання такого плану. От ви подаєте ці матеріали для погодження обласної ради. Обласна рада погоджує. Люди, наші виборці, наші мешканці Буковини, вони не розуміють, вони думають, що от обласна рада – це кінцева інстанція, яка рішає, розподіляє, роздає, передає, конкурси проводить і так далі. Як далі доля цього лісомисливського угіддя? Чи ви бачите якусь проведення якогось конкурсу, чи виставлення на якісь торги, чи буде пропозиція щодо передачі клубам, приватним, громадським організаціям і так далі? Коротко, якщо сказати про структуру мисливських угідь, яка є на даний час в області. Якщо брати відсоток, я не буду цифрами задавати вам голову. Якщо взяти за 100% всі мисливські угіддя, значить у нас 68% це громадські угіддя у ТМР. Більше половини знаходяться 11, та як були колись 11 районних організацій, вони знаходяться в ТМРах. І у клубів мисливських, якщо взяти відсоток загальних угідь, і 9% території, це є мисливські клуби.
і 19% Громадські організації. Так, громадські організації. І 19% це ще закріплені за Чернівецьким військовим заступники, і ще є за філії Львівського федерації України. Тобто левова частина це у нас УТМР займають, клуб 9% на даний час. Хто буде працювати в пошуку тих потенційних, ну, скажімо, інвесторів, які візьмуть під опіку, от, яка структура цим буде займатися? Я думаю, що це, напевно, ДПРС України розробить певні якісь умови, щоб зацікавлені організації чи громадські структури могли заявлятися на такі користування. Зараз прийняті по всій Україні, Так, напевно. так, вони напевно будуть розробляти, тому що їхня така політика не тільки наші області, а в цілому. Є ще питання. Микола Васильович, ви чуєте все, що ми говоримо, так? Ви з нами, і у вас є питання до Володимира Миколаївича? Да. Я хотів би сказати і висловити вам таку думку і своє таке бачення. Я люблю гриби збирати, да? І я в цьому році кілька разів заїжджав на територію нашого Зубровиці, де громадська організація Зубровиця має лісомисливські угіддя. То я відверто хочу сказати, оскільки я корінний житель Банило-Підгірного, да, то такої кількості тварин, яку я побачив, йдучи по грибочки, я був просто вражений. Я зустрів і косулі, і олени, самочки, і самця прекрасного. Ми бачили кабана, і саме страшне, що ми бачили фактично сліди ведмедя. Так, ви розумієте, так? Це було просто вражаюче, бо ми вже давно просто відвикли це бачити. Це закон природи, якщо є багато, скажуть, де вовкокормова база, це є Так. класи кабанець. Якщо То воно є, ще підтягується. Так? треба тобі друге тягнеться собі. Тому можна точно сказати, що перейшовши в приватні руки лісомисливське господарство, ну, на мою думку, значно приумножилась кількість тварин. Значно. Безпосередньо зацікавлені в цьому. Так. Ну що, питання є ще до Володимира Миколаївича? Дивіться, друзі, питання дуже складне. Дуже складне. Воно буде потребувати, напевно, додаткових роз'яснень і, можливо, навіть більшої інформації. Я думаю, і це буде моя пропозиція, я прошу підтримати, щоб на цю сесію зараз ми це питання не виносили. Тобто комісійно ми це розглянемо, ми приймемо висновок. Не без суті, колега, але напевно ми запросимо і вас, і Гончара, може в більш такому широкому складі. Ми запросимо керівництво обласної ради, можливо, для більшого. Така щось буде мати Гринбичевський свою. Так, звичайно. І може у вас вже будуть якісь напрацювання, щоб коли ми винесемо на загал, на сесію перед пресою, будемо це все пояснювати, щоб і ви, і ми чітко могли людям пояснити, що це, для чого і яка буде мета. Окей? Значить, висновок ми приймаємо, розглянули, беремо до відома, готуємо проєкт рішення на наступну сесію, але ще з вами ми по цьому питанню будемо працювати. Приймається Нікія Нагоди? Микола Васильович, ви почули? По Сокирянщині так само подивіться, наш колега Ілля Миколайович Косован, на жаль, не зміг підключитися, бо нема світла, зв'язок просто жахливий. І у них так само по Конятину, ви розумієте, це Карпати, їх теж це дуже турбує це питання. І тому ми ще раз з вами це будемо обговорювати. Готуйтесь. До речі, ми вже прийняли, коли десь місяців 8-10 назад ми прийняли, що тут перейшли вже приватну колу. Ми пам'ятаємо, Дністровський якось там, фазан, не фазан. Рись, Дністровська рись, так, от ми пам'ятаємо. Дякую вам, колеги. Читаю висновок. Значить, висновок. Інформацію заступника начальника Південно-Західного регіонального управління лісового мисливського господарства Володимира Пилипюка щодо припинення права користування мисливськими угіддями Державного спеціалізованого підприємства «Ліси України» взяти до відома. Рекомендувати винести проєкт рішення на розгляд сесії Чернівецької обласної ради. Проєкт рішення додається, але так як я і пропоную, з додатковим розглядом даного питання на наступну сесію Чернівецької обласної ради. Приймається? Прошу голосувати. Хто за такий висновок? Микола Васильович?
За. Дякую вам, шановний колего. Я підписую цей висновок. І готуємось до наступного розгляду даного питання. Про порядок денний вичерпано. Вам дякую. Дякую вам. І я думаю, що можемо вільно трошки поспілкуватися.